Ми знову знаємо трансляції. Тут переншлаг. Так. Переншлаг людей дуже багато. Так. Щойно ми були біля Печерського суду. Зараз ми знову спілкуємося з журналістів, бо громадська рада знову зібралася. От, і зараз починаємо, ну, демонструємо пряму трансляцію громадської ради. Так, ну що, панове, ви бачите, що в нас... Доброго вечора, це з вами Богдана Мазич. Ви бачите, що в нас тут дуже багато людей зібралося. Вони щойно від суду. Громадська рада стає все могутнішою, могутнішою. Людей цікавить координація. Тому вони тут. Ви можете писати запитання, якщо буде змога, в розділі «Різне». Я обов'язково намагатимусь їх передати координаторам. Тому пишіть, будь ласка, запитання. Справа в тому, щоб йти на Майдан, треба розуміти, з якою метою стояти, що робити далі. Для цього треба координуватися. Тому ця громадська рада для цього існує. Все закінчили чи ще ні? Більше, тобто бути дуже максимально коректним один до одного і максимально коротким намагатися висловити свої пропозиції. Домовилися? Нема заперечення? Немає. Значить, перше питання. Шановні колеги, будь ласка. Я буду стукати такого великого, щоб звертати увагу. Значить, першим питанням у нас є затвердження порядку денного. Я прошу слухати уважно, бо кричати не можу. Перше питання про прийняття нових членів громадської ради Майдану. Друге питання про проєкт відсторонення від влади доповідає Олександр Остапенко. Про роботу робочих груп громадської ради Майдану, тобто керівники або представники робочих груп висловляться, що зроблено. Про створення громадської ради Майдану оперативного штабу доповідає Олег Галенко. Є Олег Галенко? Є. Верніть Галенка в зал, якщо можна. Про створення при громадській раді Майдану базових рад.
Це ми сьогодні розглядали на стратегічній групі, поінформуємо більш детальніше пізніше. Шановні колеги, про прийняття нових членів громадської ради Майдану. Чи є серед нас представники громадських організацій або певних спільнот громадських, які працювали на Майдані і хочуть вступити в громадську раду Майдану? Є. Дякую. Давайте ми по черзі почнемо. Давайте по черзі, я вас дуже прошу, почнемо з прекрасної дами. Значить, дуже коротко, ім'я, як звати, ім'я, прізвище, ім'я, так? Яку організацію представляєте, і потім коротенько розповідаєте, що ви робили на Майдані, запитання, 3 хвилини, і далі голосуємо так, ні, домовилися? Домовилися. Я мене звати Кошова Дар'я. Мабуть, мене бачили, тому що наша ініціативна група до цього моменту була спостеріччям, тобто з правом участі, але без права голосу. На даний момент ми вже дещо зробили. Ми займаємо зараз координацію та організацію поїздок на схід в регіони від бажаючих активістів Майдану. І на цих вихідних ми разом з автомобілістами «Коловорот» та громадським рухом «Вічність» їздили в Дніпропетрівськ та Запоріжжя. Там підтримали місцевих активістів, роздали листівки і матеріали. І ми хочемо також на цих вихідних поїхати в Харків. І, до речі, всі бажаючі організації запрошуємо також всіх бажаючих волонтерів приєднатися до цієї поїздки. Ось, і в нас тут зараз є наші представники, це я і Валера. Дякую. Як ви називаєтесь вашу? Схід і Захід разом. У нас є, до речі, фейсбучна сторінка, і ви теж можете до неї зайти. Знаю таку сторінку. Майдан Іст називається. Добре, є запитання до Дар'ї. Члени громадської ради, я в мене звертаю увагу, що зараз запитання звучить члени громадської ради Майдану. Пропозиція прийняти. Ми їх знаємо хорошо, тому... Андрій Ніцой пропонує прийняти. Заперечення є щодо прийняття ініціативної групи «Захід разом» до громадської ради Майдану. Будь ласка, вам давали всім мандати, хто має заперечення, підніміть свій мандат. Немає. Дякую. Будемо вітати Кошову Дар'ю і інші представники громадської ініціативи «Схід і Захід разом», члени громадської ради Майдану. Дякую. Будь ласка, наступний, будь ласка, представляєте? Мурінський Сергій Владимирович. Я состою в організації «Ніхто, кроме нас», це ветеран. І во многом не розділяю позиції офіційного руководства організації. На Майдані, на Михайловській площаді з 30-го числа і по сьогоднішній день. Задача – обеспечення общественного порядку. От этим ми займаємося. Дякую, Кінич. Виступаєте як ніхто, крім нас? Ні. Я являюсь членом этой організації. Я не розділяю позицію. Ні, ви громадська організація, як фізична особа зараз. Як фізична особа. Тоді, пане Сергію, в мене до вас прохання. Ми знаємо, хто такий ніхто, крім вас, і дуже сильно поважаємо. Це дійсно серйозна організація, яка має місце на Майдані і допомагає вам. Єдине, що нашим положенням передбачено, що вступають або громадські організації, або спільноти. Тобто, якщо ви зберете там, скажімо, коло бажаючих з вашого середовища людей, які підляють вашу поліцію. Є така організація нацельна, вона монолітна, це Чернігівська організація НКМ. Их 15 человек, это база постоянная в возрасте. Вы зараз від их имени говорите? Они полностью разделяют мою позицию. Зараз від их имени приняли рішення, що ви вступаєте як Чернігівська. Такого собрання не було. Якщо можна зробити збори, щоб ви це легалітимізували, це рішення. Можна, да, попросити? Я можна, думаю, що це так, можна, щоб просто це була як організація, яка легалітимізувала. Дякую. Тоді ми переносимо розгляд цього питання на завтра, там, і якщо буде це збори, то ми з радістю приймемо ніхто, крім нас, чернігівську спільноту громадської ради. Будь ласка, представляйтесь. Мене звати Черниш Антон, я представляю громадську організацію, українську громадську ініціативу «Право». Ну, хто знає, хто мене бачив, я тут 24-го числа на Майдані, був у ніч 30-го, знаходжусь у списку серед постраждалих журналістів на Банковій. Разом з Анатолієм Башловкою ми встановили екран під КНДА. Ну, ось приблизно так. Дякую. Є люди, які мене знають. Чи можу допомагати? Дякую. Є запитання до пана Антона? Немає.
Є серед членів громадської ради Майдану, які проти вступу громади? Я хотів повинення. Справа в тому, що ми всі представляємося, я представляю цю організацію. Хотілося б все-таки знати, як з цим паном було. Чи в них проходили ці збори, якщо вони проходили. І бажано, звісно, якщо ці збори проходили, хоч якийсь протокол нам надавати, тому що це наші формальності, але вона, я думаю, що вас добре, не питання. Я надав протокол. Я являюсь головою правління цієї організації. Заперечень нема просто. Пан Антон вже до нас ходить часто, давно, і спостерігач, тому він вже знає наші всі. Тому немає заперечень, що тут. Будь ласка. Чому в списках нема? Все українська організація інвалідів. Я заявку до всіх положений. Зараз ми вирішимо, включимо вас в списки, не переживайте, зараз вирішимо вашу проблему. Хто проти цього, щоб Всеукраїнська ініціативна група «Право» була членом громадської ради Майдану? Хто проти, питаюся? Немає? Дякую. Давайте привітаємо Всеукраїнську ініціативну «Право». Дякую. Наступні бажаючі є. Будь ласка. Шовець Олег Григорович, громадська ініціатива за відновлення в умовах ринкової економіки майнових прав українського народу і майнових конституційних прав громадян України. Ну, ми всі Олега знаємо, тобто вони, це миколаївська організація, яка нарешті об'єдналася, щоб вступити в громадську раду Майдану. Тобто він у нас спостерігачем тривалий час був, і ми йому теж порадили, щоб вони об'єдналися спільноту і вступили в громадську раду Майдану. Є запитання до пана Олега? У мене є запитання. Будь ласка. А що ви робили для Майдану, можете сказати? Ну, на наш погляд правовий, значить, з юридичної точки зору, на рівні Конституції Майдан легалізовується двома положеннями. Стаття 5 відома, що народ здійснює владу безпосередньо через органи державної влади. І стаття 69, яка не визначає виключного переліку форм безпосереднього здійснення народом влади. Там сказано так, що народне волевиявлення здійснюється через вибори, референдум і інші форми безпосередньої демократії. Так от, Майдан відноситься до інших форм безпосередньої демократії. У нас є власний погляд на ті вимоги, які народ у формі Майдану має виставити. Кому і що? Пане, я вас перебив. Чому ми тут? Ви писали ці речі, ви скажіть, що ви робили на Майдані. Наскільки я знаю, ви тут живете вже з якого часу, так. Я знаю. Так? Що ви зробили для Майдану? Ми хочемо, щоб... Що зробили? Що робили? Переконуємо, спілкуємося з громадянами, які тут представляють певні громадські організації, виясняємо їх позицію і роз'яснюємо свою позицію, які мають бути вимоги Майдану. Розумію. Щоб Майдан досяг своєї мети. Ще запитання є до пана Олега? Немає. Шановні колеги, члени громадської ради Майдану, хто проти цього, щоб ініціативу за відновлення громадських прав правовласників, яку представляє пан Олег, була включена в громадську раду Майдану? Є проти? Немає. Вітаємо ініціативну групу за відновлення громадських прав правовласників. Ще бажаючи є вступити в громадську раду Майдану? Будь ласка, представляйтеся. Кирило Сергієв, Рух людських свобод. Особисто я до Майдану приєднався 1 грудня, ночував ніч з 1 грудня, на 2 грудня приймав участь у будівництві перших переказ на Майдані. Та ми об'єдналися в певний час, в основному це люди, які є фахівцями в різних галузях. Я адвокат і без п'яти хвилин кандидат юридичних наук, фінансові експерти. Ми об'єдналися з метою зрозуміти, всі знають, що Майдан стоїть заради зміни держави. А ми люди, які задались питанням, а яких змін? Тобто зараз сформувалася команда, наприкінці минулого тижня була створена безпосередньо наша громадська ініціатива і створена спочатку як проєкт соціальній мережі Facebook. Наше завдання, ми спілкуємося з людьми на Майдані, узагальнюємо інформацію про те, яких саме змін в державі вони хочуть, економічних, правових, соціальних, і готуємося обробляти це у вигляді конкретних прав. Дякую. Ви казали, що до 1-2 грудня на Майдані. Ви допомагали на Майдані? Я прийму участь у будівництві перших барикад в ніч з 1 на 2. Я знаю, як допомагали. Ви як юрист, наскільки я знаю, теж допомагали людям, які працювали юридичну допомогу. Ну, я особисто в КМДА тут не сидів, але багато моїх колег тут сиділи, вони інколи передзванювали, просили і консультації дати, і
Дякую. Дмитро має запитання. Ви допомагали особисто як фізична особа чи як? Як фізична особа, бо люди, які у нас об'єднались, вони ми всі познайомились на Майдані. Але кожен приймав участь своїм чином. Ми познайомились на тому, що ми фахівці в різних галузях і не мало науковців на людей. Дякую. Ще запитання є до пана Кирила Сергія? Немає? Хто проти того, щоб громадські свободи були членами громадської ради Майдану? Прошу, якщо маєте проти, піднімайте мандат. Немає. Дякую, вітаємо громадські свободи. Дякую. Так, будь ласка, представляємо. Мене звати Олексій Терятін, ми представляємо громадську ініціативу. Олексій як? Олексій Терятін. Ми представляємо громадську ініціативу, яка називається «Вільний намет». Тобто ми встановили свій намет на розі Прорізної та Грещатику, який планували використовувати також з метою співпраці з громадською радою. Ми всі товариші та друзі, ми приймали участь, знаходилися на Майдані з самого початку, коли в ніч на 30-те, ніч на 11-те допомагали захищати перекази та приймали активну участь. Ми вирішили потім встановити намет. Запитання є до пана Третіна? Серед ваших однодумців, які фахівці, в яких галузях? У нас фахівці в різних галузях, тобто я фахівець в цій галузі, є у нас в сфері політології фахівці, в сфері філософії, тобто у нас фахівці в різних галузях, які всі разом є громадською ініціативою. Дякую. Ще запитання є? До всіх тих, хто приєднався, ви маніфест дивилися громадської ради Майдану? І ви його підписали? До речі, в нашому наметі також збиралися підписи під маніфестом громадської ради. Тобто, з самого початку, коли ми ще навіть не облаштувалися в наметі, вже ми почали збирати ці підписи. Тобто, я знаю. Дякую. Це саме той намет, який надав участь в громадській раді. Ще питання є до Олексія? Немає. Дякую. Хто проти цього, щоб вільний намет був членом громадської ради? Немає. Дякуємо. Давайте також привітаємо. Представляю Всеукраїнську громадську організацію, Українська націоналістична самооборона, відома як УНСО. Що ми робили на Майдані? Ми проводили вишколи по самообороні, деякі надавали роз'яснення по справових питаннях, як себе захистити у випадку конфлікту з правоохоронними органами. І проводимо інформаційну роботу, де актуємо людей за те, що в Україні потрібно проводити зміни. Запитання є до пана Івана? УНСО – це всеукраїнська громадська організація. Бо, знаєте, на УНСО у нас це політична партія, а УНСО – це громадська організація. То ви зареєстровані як громадська організація і присліджуєте офіційно громадські організації? Ще питання є до пана Бодина? Не можемо надати, але є в вільному доступі. Я такого цікавого, я щойно почув, що ви хочете приєднатися. Я тому і хочу зараз і маю на це. Дякую, дякую, дякую. Давайте ми будемо поговорити. Добре, ще запитання є до пана? Так, а ви якось співпрацюєте з самоорганізацією, самооборонною? Є координація? Координація є, так, ми співпрацюємо. Дякую. Припрошу, а ви якісь маєте відношення до УНО УНСО? Це одна структура чи ні? Так, ми маємо відношення до УНО, ну, як ми відомі, як УНО УНСО, але є у нас, це політична партія, Українська національна асамблея, і є УНСО, це громадська організація. Це, по суті, дві окремі організації. Це політична партія і є громадська організація. Дякую. Це юридичний, так? Так. А фактично? Діяльність на Майдані. Ви можете побачити нашу палату, і ми фактично, я ж пояснюю, проводили вишколи по самообороні і проводимо агітацію. Палатка є, а співпраця, як політична палата.
Дякую. У мене є пропозиція перенести питання до наступного засідання, якщо вони заперечені. До того, бо я бачу, що є багато питань. Щоб, скажімо, зняти всі проблеми, щоб у нас не було потім якихось там суперечностей, так? Ми просто до завтра перенесемо, і якщо немає жодних заперечень, то приймемо. Приймається таке? А чи є категоричні заперечення? Якщо ми зараз відчуваю, що є питання до організації, я боюся, щоб ми, скажімо, зараз не прийняли невдумане рішення емоційне. Скажімо, заблокують вступ у точніше організацію, так? А вони зробили дійсно там допомагають самообороні. Тому я для того, щоб якщо можна, у мене є така пропозиція. Просто перенести, зняти всі питання і завтра проголосувати за те, що ми так. Приймається таке рішення? Нема заперечень? Ну, у мене тільки питання. От я на сайті дивлюсь, не видно, що був статут. Де статут можна подивитися? Він є на сайті, я вам просто не можу зараз казати, де він точно. Та день є для того, щоб знайти. А що, Ніколай, наш статут? У нас просив приїхати, зі шлюзу тут буде мовити. Дякую, добре. Процедурный вопрос. У нас будут вопросы, очевидно, которые мы сейчас не можем задать. Вы их сможете коммуницировать через какого-либо участника ГРМ в интернет-рассылке в нашей группе? Так, что можно тогда перейти статут на адресу, да, и чтобы мы расширили всем, чтобы мы подали. Через Анатолия, да? Через Анатолия. Понимаете? Попыхание тогда не завтра, а послезавтра. Зачем это? Давайте, да. Дякую. Давайте, якщо завтра питань не буде, завтра розглядаємо. Домовилися? Якщо вони завтра дадуть на 4 години дня, я... Та ні, ну це ж не проблема. Покидайте зразу, там, зранку. Якщо воно буде зранку, будь ласка. А чому не можна просто передати зразу? А що, в інтернеті проблема на ті статути? Не робимо це... Питання можна до цього статуту. Я не розумію, якщо чесно. А можна вас запитати, яке питання до статуту? Статут зареєстрований в рамках державного законів України. Що там може в тому статуті бути написано таке, що може бути викликати у вас сумнів? Вони йде УНСА. Ні, справа в тому, якщо б не було статуту, якщо б вони були ініціативною групою, то питання статуту в цілому б не виникало. Шановні колеги, ми маємо добу, щоб дати собі на запитання відповідь на запитання, які в нас стоять. Організація відома, тому ми зверніть увагу, ми до часу часу приймаємо організації, які взагалі нікому не відомі, так? І легко. Якщо організація відома має певну вид діяльності, ми маємо чим більше організації відомо, тим більше запитань. Тому ще раз кажу, давайте ми зараз не будемо рубати, так мовити, з плеча. Спокійно подивимося, познімемо, скажімо, якісь зауваження, чи з'являться зауваження, які є, і розглянемо об'єктивно, я думаю, це нормально. І тим паче, вже представник УНСО приймає такі пропозиції. Приймається? Молодка стоїть, працює. Дякую. Наскільки ще я так бачу, там не бажаю, що так, будь ласка. Гарбанянський рух, спільна справа. Олег Загребельний. Олег Загребельний. Будь ласка, пане Олег. Треба розказати про спільну справу. Це спільна справа, яка тут є рядом. Є запитання до спільної справи? Будь ласка, ви делеговані всією спільною справою, я правильно розумію? Це було рішення всього колективу. Іронічне питання. Політики буде багато? Політики? Це не вопрос. Це не вопрос. Це жарт. Це не політична партія, це громадянський рух. Дивіться, у нас виходить якась ситуація, що якась громадська партія щось робить взагалі. Я симпатизую, я ж ходив виручати їх лідера до міліції. Так, шановні колеги, увага. Є заперечення з приводу того, що спільна справа стала членом громадської ради мешканців. Ніяких заперечень немає. Немає. Дякую, вітаємо вас. Будь ласка, представляйтеся. Любовець Василь, Врадівська хода. Ух ти. Я так розумію, що запитань немає. Ні, немає. А який статус у Радівській церкві? Ініціативна. Нема запитань, так? Нема. Шановні колеги, як я так бачу, вже більше рук немає. Дуже приємно, що ви до нас звернулися, прийшли, вступили. Я думаю, що спільними зусиллями ми ідеї Майдану нам легше буде втілити. У мене велике прохання до всіх, хто прийнятий був в громадську раду Майдану. Ви зараз, дуже прошу вас, до Оксани, зверніться до Оксани. В неї є, залиште всі свої координати, так, які там, щоб ми могли комунікувати далі, так? В неї є маніфест, тобто маніфест, який треба підписати. Ви його підписуєте, вертається назад, берете мандат і, будь ласка, працюємо далі. Домовилися? Дякую. Шановні колеги, наступне питання про проєкт відсторонення від влади.
Олександр Остапенко коротенько поінформує, що за проєкт, і ми приймемо рішення про те, як підтримує громадська рада Майдану, в якому вигляді. Будь ласка. Доброго дня, шановні панове. Я Олександр Остапенко. Я хочу запропонувати до обговорення та можливого прийняття громадської ради Майдану проєкт «Відсторонення від влади». Що це таке? Є українська конституція, в якій є п'ята стаття, яка ніколи не виконувалась, не виконується, і якщо цього не змінити, виконуватися не буде. Є український народ, значення у конституції, в законодавстві є, але вираження, що таке український народ, немає. Є одне місце, тільки одне місце в українському законодавстві, де ми можемо здогадатися, де є посилання на те, скільки українців, скільки людей у Україні є українським народом. Це закон про референдум, в якому згадується, що саме 3 мільйони українців, які ставлять свій підпис, можуть уже вважатися законом. Ми виходимо з цього і ми кажемо, що якщо кожний з 3 мільйонів українців поставить свій підпис під декларацію, яка забирає з собою владу у президента, у Верховної Ради та у уряду України, таким чином 3 мільйони таких підписів цю владу скидують у ніщо. Це сутність такого проєкту. Я хочу просити громадську раду Майдану і тих представників громадських організацій і українців, що тут є, підтримати цю ініціативу. Дякую. Олександр, якщо можна дуже коротко поясніть принцип, тобто в загальних рисах, що це має робити? Як відбувається цей проєкт? Дякую. Відбувається таке. Є текст декларації, який кожен, той, хто хоче приймати в цьому участь, має прочитати, має підписати, має внести туди свої громадянські дані, тобто серія і номер паспорту, ім'я, фамілію, якщо є телефон, номер телефона, бажано, якщо є e-mail, бажано внести і e-mail. Ця декларація, ця інформація, ми її отримуємо, ми її перевіряємо, ми накопичуємо її, і таким чином кожен такий голос буде відбирати легітимність у тої влади, що зараз є, і додати владу Майдану. Розумію, дякую. Є запитання до пана Олександра? Анатолій. Дивіться, наскільки ми розуміємо, питання взагалі легітимізації народного голосу, який взяти за аналогію з проведенням референдуму, він вже давно існує. Але ставилось питання набагато ширше. Стосовно того, що взагалі змусити, так скажемо, владу або той уряд, який зараз існує, підписати з народом України багатосторонній договор. Але дуже багато з ним про це розмовляли. І поставити питання взагалі конституційної зміни. Тому що просто відсторонення влади в такий спосіб не несе далі ніякого смислового навантаження. Тобто, ми відсторонили, і що? А ідея Майдану? Ні, чекайте, ми відсторонили, і що? І на кого ми покладемо далі виконувати обов'язки цієї влади? Тобто, це повинна бути багатокрокова історія. Тобто, ми не можемо просто відсторонити, і що? Тобто, ми кажемо зараз про зміну взагалі Конституції, як в цілому. Правильно розумію? Чи? Так, звичайно. Правильно. Тоді ми кажемо про що? Що повинен бути укладений конституційний договір, перехідний етап формування нової Конституції. Щось має бути зроблено. Правильно. Не обов'язково конституційний договір, але щось має бути. Я просто кажу, як за ідею. Тобто мені здається, що ця ідея дуже гарна, але вона мені сира, здається. Тобто... Ні, перепрошую. Мабуть, ви просто не читали той текст. Ні, я дивився, я розумію. Дивився. Нема наступного кроку. Ну, звичайно, є. Звичайно. Ну, перепрошую, вибори? Звичайно, ми вибираємо знову ту саму вибору. Далі ми діємо, ця влада, якщо ця влада є обнулена, то далі вступає в дію українське законодавство, в якому зазначено, що якщо немає якоїсь гілки влади, вона має бути сформована. То ви хочете сказати, що ви хочете просто зібрати підписи? Ні, ні в якому разі. Не збирати. Недовіру уряду і голові держави, правильно? Ні, не збирати підписи. Я хочу отримати документ прямої дії за Конституцією України. Добре, Владислав.
Шановні колеги, я хочу всім нагадати, у нас стає все більше і більше, хочу нагадати ті домовленості, які ми з вами досягнули там декілька тижнів тому. На громадську раду, Майдану, ми всі разом намагаємося виносити не просто ідеї, а вже запит на ресурс, який не вистачає там чогось, якісь організації для того, щоб реалізовувати якісь свої проекти. Тобто кожен учасник громадської ради Майдану робить свою справу на Майдані, і слава Богу, якщо йому потрібна допомога, він може звернутися на громадську раду Майдану, коротенько поінформувати про свій проект і зробити запит на ті чи інші недостаючі ресурси. Тому я пропоную зараз не обговорювати саму ідею. Я так розумію, Олександр знає більш детально, але за браком часу ми не будемо зараз тут деталізувати. Просто питання, наскільки я правильно зрозумів Олександра, він готовий доопрацьовувати сам цей проект. І від громадської ради потрібні, я так розумію, фахівці в робочу групу, яка почне. Не тільки. Що треба тоді? Тут є люди, експерти.